Я буду зупинятись на цих законопроєктах. Їх насправді три. Це законопроєкти 4835, 4836, 4837, але базовий це 4835, який регулює всі ті речі, і про які йдеться в концепції київській, і він лягає абсолютно в стратегію, яку запропонувало міністерство. Дійсно, сьогодні що ми маємо? Ми маємо різні приклади різних міст, як позитивні, так і негативні. І, на жаль, негативних набагато більше. Але ми сьогодні маємо відсутність єдиної державної концепції. Дуже добре, що з'явилася стратегія. Але ця стратегія вимагає, знаєте, цього заповнення цих законодавчих білих плям, які сьогодні, на жаль, є, і ця сфера, вона ніби регулюється, але законодавство і морально, і, як би сказати, і не відповідає викликам часу. Тому абсолютно вітаючи цю революційність цієї концепції київської, ми як законодавці хочемо просувати от подібні речі, про які ви чули, на рівні загальнодержавному.